Фортегаз для них нині найжаданіший подарунок. Мешканці міста Узин на Київщині потерпають від смороду. Люди стали вимушеними сусідами цукрового комбінату, а у того солодкого виробництва є відстійники із геть неприємним запахом. Війна за чисте повітря містян проти комерсантів триває більше року. Влада обіцяє вирішити питання, комерсанти взагалі впевнені у собі. Алла Хуценівська відвідала солодке місто нестерпного аромату. Місто Узин чути за версту. Не затуляти носа тут просто неможливо. Усе через цукровий комбінат та відстійники навколо нього люди вже не витримують. Ми саме більше цього страдаємо. Та страдає весь Узин. Жінки цей сморід навіть описати не можуть. Таке, знаєте, як з каналізації. Таке, якщо воно перебродило, то це, розумієте, оці нечисті. Цій вулиці дісталося найбільше. Вони сусіди комбінату. За хатою виглядає труба, а з іншого боку вже жомова яма. Пані Валентина веде у свій двір. Через цю смердоту жінка вже роздумує звідси виїжджати. Вікон відчинити практично не можна. О, ночі із заводу йде, днем йде із жомової ями. Якщо воно ночі виливають, то такий іде такий, вроді, як вам, димок. Між собою містяни вже пересварились. Якщо одні хочуть дихати чистим повітрям, то інші працювати. В'ячеслав працює у спиртовому цеху, каже, це єдине місце, де можна заробити. Ми готові нюхати, працювати, аби тільки заробити на своїх дітей і на жінок. Противники комбінату влаштували екскурсію. Перша зупинка – жомова яма. Кажуть, тепер питну воду вимушені купувати. Їхні колодязі брудні. З цієї ями туди нам до хати підливали, зливали воду. Я чистила колодязь. На суцільне багно перетворилися поля і дорога. Дісталося навіть озеро, що трохи нижче по схилу. Без протигази тут і хвилину встояти важко. На цьому місці розташовано одразу 3 відстійники. Планують зробити ще 4. Усі аромати йдуть у той бік. І буквально за 500 метрів уже перша хата. Після прогулянки нас перестрів директор комбінату. Задихнулися? Задихнулися. Неприємно. Він нервується і вимагає дозволу на знімання. Будь ласка, я ж кажу, до кабінету. Давайте зайдемо до кабінету. Де ваш кабінет? Ви туди їдете? Місцевий депутат запевняє, проблему вирішить. Уже створена спеціальна комісія. Він її голова. 1 вересня директор комбінату пообіцяв запустити нові очисні системи за 10 мільйонів гривень. Ми сподіваємося, що після року, коли вже буде система працювати повністю, то відходи производства будуть, скажімо так, чище. Своє слово сказав і директор. На роботу комбінату в нього є всі необхідні дозволи. Я можу взагалі ні з ким не спілкуватися, показати документи і ввічливо відкланятись. Але ми йдемо на зустріч населенню. А поки лікарі констатують, серед жителів Узина частішують напади в сердечників та астматиків. Чимало людей скаржаться на перхоту в горлі та головний біль. Містяни з жахом очікують 30-градусної спеки, коли сморід лише посилиться. Алла Хуценівська, Валерій Ситюк, новини 2+2.